Тим часом природну красу нищив вогонь. Надзвичайна подія трапилася на території національного заповідника Хортиця. Між селищами Лісниче та Балкою Генералка загорівся сосновий ліс. За офіційними даними рятувальників, вогонь розповсюдився на загальну площу 1 гектар. Полум'я гасили не лише 65 бійців Державної служби з надзвичайних ситуацій, а й добровільна дружина заповідника і навіть будівельники з мостів. На ліквідацію пожежі знадобилося понад 2 години. Директор заповідника заявив про підпал. І це лише одна з версій, що їх розслідують правоохоронці. У національному заповіднику ще раз нагадують, якщо ви бачите загоряння або дим, терміново телефонуйте на 101 або за номером, що ви зараз бачите на екрані.